Конституція України говорить про те, що всі громадяни України можуть брати участь в управлінні державними справами, бути обраними та обирати представників до органів державної влади. Але в реальності все виходить трошки інакше. Насправді, сьогоднішня виборча система дає громадянам України можливість обрати не політичну силу або кандидата, який дійсно буде боротися за її права в парламенті або в інших органах державної влади, а такого собі кота в мішку. Справа в тому, що ще за часів Януковича було прийнято зміни до виборчого законодавства, котрі не дозволяють реальним, нормальним політичним силам, ідейно вмотивованим політикам потрапити до влади. Для того, щоб це змінити, Україна повинна прийняти новий виборчий кодекс. І саме задля цього 6 вересня о 9 годині ранку під Верховною Радою буде проходити акція «Ні виборам за законом Януковича». Для того, щоб нові сили могли прийти до влади і змінювати нашу країну на краще та розірвати це замкнуте коло, коли до парламенту можуть потрапляти тільки представники обраної касти або ті, в кого є найбільше грошей, потрібно максимально консолідувати наші зусилля та вийти 6 вересня під парламент. Тому що від цього без перебільшення залежить наше з вами майбутнє. Тому іще раз закликаю всіх 6 вересня о 9 годині ранку вийти під стіни парламенту на акцію «Ні виборам за законом Януковича» з вимогою прийняти нове виборче законодавство.